8 вересня для всього Донецького краю – свято зі сльозами на очах, таки, як і 9 травня. Ця дата вважається днем визволення Донбасу. Військовий парад, парашутисти над Донецьком, море квітів та щирі слова подяки тим, хто ціною свого життя захищав мирне небо, визволяв свою державу від німецько-фашистських загарбників. Розпочалися урочистості у столиці Шахтарського краю з самого ранку. Обласне керівництво, мер міста та інші почесні гості особисто вітали ветеранів. Григорій Мегрен був партизаном. Воювати пішов у 13 років. Рахував та передавав дані, скільки німецьких ешелонів із технікою та людьми проходило через невелике донбаське село, де жив хлопець. Його батько був гірником, тому юнак не за чутками знав, що таке шахтарський характер. Фашисти боялись як ада. Це ж шахтери. Вони устойчиво держали оборону. А вже якщо перейшли в контратаку, в атаку, то з фріцем перелетіли. Дух шахтерський тоді був, так? Да? Так, дух шахтерський настоящий. День визволення Донбасу співпав ще з однією важливою датою. Саме 8 вересня 1941 року розпочалася блокада Ленінграду. Олександр Сафін під час війни був моряком Балтійського флоту, брав участь у визволенні цього героїчного міста. Кілька разів був поранений, смерті не боявся. Мріяв тільки про визволення країни. Думаю, мене вб'ють, але біда в тому, що я не буду знати, что будет с Гитлером, поймают его, накажут его или нет. Вот это для меня жалко. А то, что меня убьют, это я как будто почти для меня ничего не значило. Была? А? Радость была? Ну, когда победа, уже радость, конечно, была. Олексій Зарипов – учасник параду перемоги на Червоній площі. Ветеран згадує, коли стояв у строю, відчував себе по-справжньому щасливим. Головне, гордився нашим народом, нашим строем, великим Советским Союзом, к сожалению, который мы потеряли, этой державой мы гордились. Сьогодні у Донецьку скрізь проходили урочисті мітинги, квіти та залпи салютів на честь переможців. Але центральна подія відбулася біля меморіалу твоїм визволителям Донбас. Урочистою ходою ветерани йшли до центральної стели. По обидва боки живим коридором стояли школярі та студенти. На центральній трибуні – керівництво області та Донецька, ветерани. На їх честь – воєнний парад. У струнких колонах – курсанти Донецького інституту внутрішніх справ. Кадрові воєнні – ліцеїсти військового ліцею. На мітингу було зазначено, що навіть у такому великому місті, як Донецьк, учасників бойових дій залишилося лише 3300. Тому кожному ветерану особлива увага та максимум допомоги. Я знаходжу завжди можливість, і міст, я знаю, також діє, щоб допомогти ветерану. І ми розуміємо, що як мало їх залишилось, і, як извиняюсь, звісно, як мало їм залишилось. Тому вже стараємося, по крайній мірі, допомогти все зробити. Где-то газ, где-то воду, где-то какой-то счетчик установить. Вроде, казалось бы, бытовые мелочи, но этого, конечно, они не должны таких трудностей испытывать. Але не захоплюючим було шоу парашутистів Донецького авіаційного клубу, які кружляли над меморіалом. Враховуючи сильний вітер, їм досить важко було приземлитися у заданій точці, але із завданням впоралися. Після цього губернатор та гості заходу поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям.